вся одна прекрасна співачка, щира, чиста душа, із Києва, а родом із Івано-Франківщини, Анна Солонична. Вітаємо! Майдане стоят против Януковича, и за кого-то вместо него пишет ДФСФ-43. Вот именно за кого-то вместо него, потому что, может быть, это ты и прав, несмотря на то, что рубль комментарий.
Потому что люди не хотят больше выбирать, как всегда приходилось, из двух зол меньшее, в любом случае выбираешь зло. Они хотят выбрать добро в этом случае. Получається, що сьогодні, якщо буде зачистка, то вже по закону, це пише Віталій Дрог. Ні, ще поки що не опубліковано на офіційному, на урядовому кур'єрі, там ще є 4 видання, після публікації в яких закон вже входить, набирає сили. Поки що ще він остаточно сили не набрав. Але я думаю, що буде закон. Дякую, пані Анне, дякую, Івано-Франківськ, Київ, Надвірнянщина. Дякуємо вам, друзі, за теплий, завжди щирий і кваліфікований фахову підтримку. Я бачу, що нас трошки зменшилося вже, я розумію, дома, вечеря, діти, я розумію. Але чи тут залишився Київ? Констанці, ви навіть вже львів'ян переганяєте по азарту такому, особливо ці дівчата красиві. Вас не важко не помітити. А чи є тут Деснянський район? А чи є тут лісовий масив? Тому що тут ще є ще наш, ще одна прекрасна людина. Василь Макарович Шило. Ще один патріотичний киянин, який приніс вам свої щирі думки, свої вірші, свою чисту душу. Василь Макарович, прошу. Дорогі друзі, майданівці, вітаю вас! Я разом з вами підтримую Майдан. Я люблю Україну всім серцем, душею своєю. Душа болить за долю України, коли у неї стільки ворогів, коли зривають з неї всі калини і рідну землю копчик на них. Мої вірші присвячені вам, героям майданів. Україно моя, Україно, ти любов і надія моя, дорога ти моя батьківщино, ти у мене навіки одна. Я не зраджу тебе, не попіну. Як би тяжко тобі не було, і до тебе всім серцем прилину, і віддам все душевне тепло. Я віддам весь твій розум і сили, щоб тобі як найкраще було, щоб покутність не захистила, і щоб щастя народу. Піднімайся, моя Україно, ти для мене назавжди своя, якщо треба, за тебе загину, я твій син, а ти мати моя. Слава Україні!
Дорогі друзі, іще один вірш присвячений вам, героям майданівця. Справжні герої, ви на Майдані, клич ваш витяжно і гнівно звучить проти режиму нахабних братанів. Влада духа, влада рухатова, влада мужчин. Тільки вперед нам, майданівці друзі, до перемоги призначений час. Нам ці критичні народні напруги Богом даровано ще один час. Ночі і дні стоїте на Майдані і за свободу, і гідність свою проти насильства, проти обманів, щоб будувати Україну твою. Ти, наше серце, моя Україна, як не любить тебе, рідна моя, все віддамо тобі, ненька єдина, щоб засвітилася зірка твоя. Друзі, я, не засинайте, щоб не проспать нам цей сторяний час. Мужні лави Майдан, вставайте, правда все зробить, правда за нас, любіть Україну. Слава Україні! Дякую, друзі! Дякую, пане Василі! І ще одна людина! Ще одна! 7 000 виступів, друзі! 7 000 пішла вже! І немає межі, і все краще, і краще, люди! І немає межі, і все нові, і все прекрасніше, і все духовніше, і все сильніше! То звідки ж ця мерзота може взятися там? Як це неприродно? Як це огидно? Як це... не вистачає, ви розумієте. А зараз ще один для вас прекрасний сюрприз. Зараз у нас на сцені вже людина, яка пише вірші, яка вирощує хліб, чиї пісні співає такі, така зірка, як Іван Попович та інші роки. Послухайте, це славний хмельничанин, чернігівець, і наш з вами брат по духу Володимир Старостишин. Слава Україні! Дорогі побратими, нас не тільки не чують і не бачать, влада, а вона вирішила нам просто створити зону. Прийнявши так звані закони, це не що інше, як закони зони, закони поняття. Ви знаєте, я так подумав, поміркував, думав про своїх онуків, дітей, в першу чергу на онуків. І в мене пропав страх. А чому боятися? Бо мої онуки будуть жити в тоді завтра, якщо вони відстоюють покупати свої права. Що нас чекає? Більше 5 нам збиратись не можна, коли на автомобілі їхати. Навкатра можна забрати автомобіль, тому що ми їхали колоною 3, куди це не їхав. Може ця влада придумати любий привід для того, щоб це знищити, тюрму посадити. Тому ми з вами повинні втратити перш за все страх. Я впевнений, що у всіх у нас з вами є велика любов до нашої батьківщини України. Залишилось втратити страх. Тоді ми будемо з вами героями. Правда. І ще я хочу вас попросити. От кожен, хто стоїть на Майдані, не йдіть на Майдані. Запросіть 10 чоловік, подумайте, людей, друзів, знайомих, щоб переконати, що вони повинні бути тут. Влада працює сьогодні яким методом, нас розділити. А це Майдан створили за гроші, людей з півдня сходу привезли, використали їх, як полиці людей використали. Прийняли закон, антиконституційні закони. Люди ж не знали, що їх підставили цих людей, прийняли такі закони антидемократичні. Люди свідомили наївно, що це буде закон прийняти просто бюджет.
одна нація, один великий український народ. Я працював на Донеччині керівником великої фірми. Я знаю Донецький край, знаю цих чудових людей. Ми всі велика одна нація. Я на Донеччині написав пісню «Примиріться, сини, коли була помаранчева революція», і Іван Попович буває, слова і музика мої. І я, коли почався Майдан наш у листопаді місяці, написав пісню «Цвіте калина на Майданах», те слова і музику. Я попробую зараз вам розбивати, хоча я не Поплавський, вибачайте, я не артист, я агроном. Калина на Майданах, хоча на дворі листопад, і кличе скинути кайдани, янки буяє громад. Сюди все чудницькі потоки, сердечко лекоче океан, ганьбу терпіть ніхто не хоче, народ не дихає вулкан. Карпати і Донбас навік зірнали нас, сестри і брати українці. Софійні хрести і Донецькі степи, містове свято наше триця. Калина на Майданах, серця співають нам на бар, і наші душі полум'яні, і кожен нас сестра і брат. Цвіте калина на Майданах, єднає нас одну сім'ю, цей шанс для нас уже останній. Любу ми платимо ціну, Карпати і Донбас навік з'єднали нас, сестри і брати українці. Софійні хрести і Донецькі степи, місто Лева свято наше триця. Слава Україні! І те калина на Майданах провінням сяє на весь світ, нас кличе скинути кайдани та пам'ятати заповіт. Дозріють ягоди калини, онукам, дітям на добро, щаслива буде Україна, яку раю заживемо. Карпати і Донбас навік з'єднали нас, сестри і брати українці. Софійні хрести і Донецькі степи, місто Лева свята наша триця. Добрий вечір, наші шановні глядачі. Я хочу вам, ну вже знаєте, певно, інформацію, що президент таки підписався за часний про закон. Ну тобто,
Ну, я розумію, що там практично всі основні перераховані, я бачу. Майже всі основні закони перераховані, я бачу, бачу. Ну, значить, повністю низку законів, практично весь пакет законів він підписав. Мене тут трошки... Мені розказують, що все підписав, я вже так це, в принципі, знаю. Ще які новини є? Ну, по-перше, почнеться серія різних акцій. Люди прекрасно розуміють, що вже стримувати їх від чогось дуже складно буде. От, ми почали спільне бачення вчорашнього дня, почали кампанію касок. Ми вважаємо, що було б дуже класно цю революцію зробити революцію касок, щоб кожна людина, яка має сміливість показати, що не погоджується з узурпацією влади, вона не погоджується жити в тоталітарній державі, вона вдягає каску і виходить на вулицю. Але щоб ви розуміли, це 15 діб. Єдине, що коли у нас буде 10 чоловік, нас посадять. Коли у нас буде тисячі, вони нас не посадять. Коли у нас буде тисячі, це буде означати, що вони просто не можуть виконати ці закони. Якщо вони не можуть виконати, вони вже не влада, вони нічим не керують. Тому спільне бачення почало, продовжує, залучає масово людей. Завтра, щоб ви знали, під Лук'янівським СІЗО о 12-й годині вийдуть жінки, письменниці в касках. Вони хочуть показати, що вони є сміливими, що вони приходять під Лук'янівське СІЗО, будь ласка, беріть нас вже зараз. Ми в касках. Тобто ці вже жінки йдуть, по суті, свідомо, показують свій мужній вчинок. Ми там також будемо. Більше того, особисто я, Богдана Бабич, каску з голови знімати не буду. Я вже її давно не знімаю, але зараз тим більше не буду знімати. Що вам ще розказати? Щоб ви ще знали, Льовочки нас звільнили. Нарешті підписала всім заяви, моєму чоловіку також. Писала заяви, які вже були написані ще 30-го числа. Ми вже цього чекали дуже давно. Коли ж нарешті підпишуть заяви? Заяви написано. Слава Богу, тепер ніхто не буде говорити про те, що я агентка Банкової чи ще щось, бо мені вже це теж набридло. Ну, що я вам хочу сказати, панове? Готуємося до дуже важких часів, насправді, тому що стримати себе вже дуже складно буде, і танцювати вже, напевно, не варто. Я гадаю, що треба вже переходити до якихось більш рішучих дій. Зрештою, ми точно переходимо до рішучих дій. Ми починаємо касочну кампанію всюди. Якщо у вас є можливість зняти ролик про каску, якщо у вас є можливість фотокартку зробити, якщо у вас ще є можливість, звертаюся до тих бізнесменів, не треба давати нам гроші, дайте нам каски. Ми роздамо людям. І навіщо? На Майдані Незалежності має з'явитися максимально багато касок. Як тільки багато касок з'явиться, у людей будуть ці каски, вони понесуть їх далі. Якщо людям подарувати каски в регіони, вони повезуть їх в регіони. Ну, це символ. Символ каски – це дуже серйозна річ. Це говорить про те, що люди непокорні. Тому я закликаю бізнесменів, будь ласка, подаруйте, даруйте каски, закупіть каски, привезіть їх на Майдан. Особисто будемо вдячні будь-кому, хто нам привезе спільнобаченцям каски, тому що в нас касок не вистачає. Ну, скажімо, у нас їх там чоловік, штук 6 всього, а у нас колектив більше 30 чоловік. Тому, будь ласка, підносьте нам каски. Ми задоволені будемо носити і показувати свою громадянську позицію, будемо показувати, що є мужні, хоча ми розуміємо, що за це буде 15 діб. Ми готуємося до ефіру, запрошуємо гостей, і в нас буде ефір. Дивіться нас, будь ласка, в ефірі. Ми задоволені будемо носити. О, купили! Кричать бандери!
полягли. Ой, татри, браття, молоді, за Україну полягли. Слава Україні! Дякую. Дякую, мої рідні. Дякую. Ну, я цьому також, до речі, хто там пише, що вітаємо Богдану звільненням від ЄРВА, Зоя, 54. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це для мене теж полегшення, тому що, ну, не підписують заяву, мусить там бути, але хоча практично майже там і не був. І зрештою, для мене це дуже важливо, тому що, ну, ми давно хотіли, щоб він вже пішов з адміністрації президента. Але скажу вам чесно, вже в принципі, можна зізнатися, були певні, ой. Звук, напевно, є, не знаю. Були певні зобов'язання перед людиною, яка його, ну, достатньо довгий час з ним працювала, і було дуже-дуже неприємно. Ну, зрештою, вже можу сказати, що все окей. Так, а з'явилося. Ну, але знаєте, що я хочу сказати? Це нарешті йому Віталію Кулику розв'яже язика. Просто він може вийти на прес-конференцію, сказати все, що він думає. Дягнути поруч зі мною каску. От, і я багато чого знаю. Я так сподіваюся, що він все-таки вийде в ефір. Ну, принаймні, я його буду про це просити. І щоб він розказав, що насправді відбувається. До мене телефонували організатори акції, нагадую, під СІЗО завтра, 12 годині, письменники та всі інші громадські активісти прийдуть в касках, щоб виявити свою громадянську позицію, що, мовляв, ось ми є в касках, хочете хапайте нас, сидіть до в'язниці на 15 діб. Але вони просять принести їм мегафони. Я вас дуже прошу, якщо у вас є мегафони і ви можете долучитись до цієї акції, нас має бути там багато, давайте принесемо мегафони, в кого вони є. Ну і зрештою, хто либо боїться, нехай приходить в касці. Я там точно буду в касці і там точно буду знімати цю подію. До речі, щодо касок. Є ідея не просто там каски вдягати, є ідея, там ж написано, що каски та інше. А та інше, це можуть бути душляки, каструлі, горщики, ну, не знаю, шапки, на яких буде написано каска. Все, що завгодно, щоб реально тролити ці всі законопроекти. Це серйозно, це не жарти. Ви зрозумієте, що багато хто писав, що не каски, автомати треба. Повірте мені, якщо цих касок буде... Якщо відрубається, закривай. Ні, воно пішло. Так он. Ні, пішло, це запис. Червоненький має. Закриваєш цю програму. А де ти її відкриваєш? Зараз поможу просто.